розпочинати ми б хотіли із повідомлення з Донеччини. Там горів гуртожиток, де мешкають майбутні медики. У Костянтинівці, що в Донецькій області, сталася пожежа у гуртожитку номер 2 Костянтинівського медичного коледжу. Повідомлення про пожежу у гуртожитку, що розташований на вулиці Суворова, 15, надійшло до служби порятунку учора під час нашого ефіру о 20:20 приблизно. На місце події негайно виїхали рятувальники, і при огляді місця пожежі було встановлено, що осередок пожежі перебуває у середині електрощитової. Студенти медичного коледжу, це 150 осіб, на хвилиночку, 150 осіб. Вони були евакуйовані у хол першого поверху адміністрації установи до прибуття рятувальників. Працювало 4 одиниці техніки і 16 людей особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється. Минуло трохи менше доби, і будемо розпитувати безпосередньо про цей інцидент в Олександри Кочергіної, речниці Головного управління ДСНС України на Донеччині. Вона з Краматорську телефоном з нами на живому зв'язку. Пані Олександро, доброго вам вечора. Доброго вечора. Так, 24 січня о 20 годині 19 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Костянтинівському медичному коледжі. Пожежно-рятувальні підрозділи, які прибули на місце події, під час розвідки виявили, що осередок займання знаходиться в електрощитовій. Займання було негайно ліквідовано, конструктивні елементи під час пожежі не постраждали, на стан несучості будівлі наслідки пожежі не вплинули. Студенти медичного коледжу були евакуйовані до прибуття підрозділів, ніхто в результаті пожежі не постраждав. На місці пожежі працювало 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Остаточна причина пожежі буде встановлена відповідними фахівцями. Скажіть, що от з приводу останнього речення, якщо горіло у електрощитовій, які найімовірніші причини займання? В результаті пожежі було знищено розподільний пристрій та електропроводка на площі 1 квадратний метр. Розповсюдження вогню рятувальники попередили. Причина займання найбільш ймовірна – це коротке замкнення, однак остаточна причина буде встановлена фахівцями. Все ж таки, знаєте, коротке замкнення, як ви висловилися, це звичайно зрозуміло, але ж не зрозуміло, якщо давайте переформулюємо, перша причина – це студенти грілися у своїх гуртожитках і все ж таки замкнуло у електрощитовій. Від перенапруги це сталося. Що от станом на зараз відомо, це дуже важливо у контексті їхнього побуту. Ні, це саме приладдя, електропобутове приладдя. Приладдя електрощитової. Зрозуміло, все ж таки причину шукають безпосередньо у електрощитовій. І студенти не винні у пожежі, принаймні станом на зараз. Остаточні причини дізнаємося пізніше. Олександра Кочергіна була з нами на живому зв'язку із Краматорська. Це речниця Головного управління ДСНС на Донеччині. Говорили про пожежу у Костянтинівському гуртожитку медичного коледжу. We'll be right back.